Сьогодні у програмі «Актуально» говоримо про спорт на Волині від зарплати тренерів до олімпійських спортсменів. Мене звати Наталка Коваль, вітаю вас. Разом зі мною у студії Андрій Ярмольський, заступник голови Волинської обласної державної адміністрації. Вітаю вас сьогодні у нашій студії. Добрий день. В принципі, спочатку цікаво запитати, скільки на спорт в області в принципі виділяють грошей? Знаєте, скільки би не виділили, для спорту це буде мало, тому що розвиток спортивної індустрії в світі сьогодні досяг такого рівня, що він вже не є просто розвагою, це є бізнес, це є професія. І, звичайно, нам теж хочеться не відставати. В Волинській області, з Волинського обласного бюджету на цей рік було виділено 53 мільйони гривень, це на спорт. Ці кошти в основному йдуть на утримання дитячо-юнацьких спортивних шкіл, на зарплати, на утримання. На комуналка мільйони гривень, комуналка, так. З цього бюджету, скажімо так, частина розвитку дуже там невеличка, вона є, і тим більше цих, цього все недостатньо, тому що ще є статті, які би хотілося закрити, які треба закрити вже по тих програмах, які прийняті. Тому працюємо зараз над оптимізацією цього бюджету і значну частину часу приділяємо поки цьому. Якщо говорити про гроші, які йдуть на спортивні школи, то знаємо, що, можливо, не з початку року, а вже протягом останніх 2 років їх оптимізовують. За моєю інформацією, нібито їх стало менше на 10. Чи дійсно це так? Ну, якщо ми говоримо про дитячо-юнацькі спортивні школи, так, необхідно розуміти, що їх є в нас це 2 рівні. Є обласні, які фінансуються з обласного бюджету, от, і дитячо-юнацькі школи в ОТГ. Відповідно, кожна школа фінансується з відповідного бюджету. Тому питання їх оптимізації приймається там, якщо це обласні, обласною радою або на місцях територіальними громадами. Загалом зараз діє 28 ДЮСШ на території області. З 2019 року там не 10, а їх, наскільки я пам'ятаю, 5 чи 6 шкіл було оптимізовано. Знову ж таки, не за рахунок скорочення там, чи розпуску дітей, які там займаються спортсменів. Вони були просто оптимізовані, штати були переведені на інші школи. Це природньо, тому що коли це процес децентралізації. Сьогодні за утримання цих шкіл відповідає кожна територіальна громада, кожен голова вміє рахувати тепер вже кошти, він бачить, що йому вигідно, що ні. Тому це природні процеси. Я позитивно це оцінюю. Ті 26 шкіл, це 28. 28 шкіл. Йдеться про громади, що вони на їхньому балансі, чи на балансі області? Ні, частина на балансі області, а в основному, основна кількість – це на балансі територіальних громад. ОТГ, міських, сільських. Наскільки я розумію, зараз область багато громад, багато шкіл передала саме громадам. Після того, як бюджет області зменшився, і от ви самі кажете, децентралізація все-таки відбувається. Правильно, обласні ДЮСШ все-таки обласного рівня залишилися, які фінансуються з обласного бюджету, а всі ДЮСШ, які були в складі там міст, вони перейшли на утримання міст, ну і територіальних громад. Тому це умова була так само, як і школи, так само, як і лікарні. Ці комунальні заклади вже тепер забезпечуються бюджетами місцевих громад. Чи багато дітей відвідує спортивно-юнацькі школи? Приблизна цифра – це 9 тисяч чоловік, 9 тисяч дітей, які відвідують ці школи по різних секціях. Ми, відповідно, в, скажімо так, державне управління в спортивній галузі розділяє на олімпійські види спорту і неолімпійські види спорту. Держава приділяє особливу увагу олімпійським, тому що це престиж держави, тому що це участь в Олімпійських іграх, тому що це міжнародні сертифіковані змагання, які проходять. Тому в пріоритеті, в основному, ну, звичайно, це олімпійські види спорту. Ряд неолімпійських видів спорту – це нові види спорту, які розвиваються, і ми зараз бачимо і панкратіон, і ММА, і там різні інші види спорту. Вони також досить популярні, зокрема і в нас, в Луцьку. Звичайно, що це їх і також треба підтримувати, так? От, ми, до речі, зараз
в себе в адміністрації пропрацьовуємо таку, якби, ну я не скажу, що це нова, але вона там інституційно і, скажімо, еволюційно правильна система управління, коли будемо йти розвивати спорт відповідно до побажань федерацій і планів федерацій. Тому що починаючи від будівництва інфраструктури, тобто ми вложуємо сьогодні, держава інвестує мільйони коштів в зали, в басейни, в бігові там атлетичні доріжки, в знаряддя. А основне питання, а який цей ефект і результат буде мати для області? От ефект. І ми розуміємо, що кожна федерація повинна давати свій чіткий план, що я дам такі показники, ми досягнемо такого рівня, такі змагання відвідаємо, покажемо такі результати на, в українському рівні, на міжнародній арені. Нам для цього треба отака інфраструктура. Федерація не має таких коштів, щоб інвестувати, наприклад, 300 мільйонів. Звичайно, що це питання держави. От і ми з кожною федерацією зараз проведемо спільні такі збори, ми готуємо зараз порядок денний, і кожну одну федерацію під шаблон вони нам напишуть, як ми хочемо розвиватися, дайте нам такі умови, забезпечте нам таку інфраструктуру, і ми тоді покажемо результат. Які федерації найактивніші? Дуже популярна у нас федерація волейболу, вони показують легкої атлетики. Є в нас питання до федерації боксу, вона на Волині не дуже, скажімо так, не дуже активна, не дуже розвинута, їх треба трошки допомогти їм в цій частині. От. Тому в чому і логіка? Ми хочемо збалансувати розвиток федерацій і фінансування давати саме в ті галузі, в ті сфери, де вони будуть найбільш ефективними. Повернемось до першого питання, можливо, фінансування. Ви сказали, що 53 мільйони – це гроші області, але так само вже нині кажуть, зараз кажете, що все-таки держава теж виділяє, йдеться про проєкти, які там 300 мільйонів гривень можуть вартувати. Так. Куди на Волині саме спрямовують ці гроші? Де, з державного бюджету? І, в принципі, яка це сума? Сьогодні в нас є програма президента «Велике будівництво», де під різними фондами виділяються кошти на розвиток, якщо ми говоримо зараз про спортивну інфраструктуру, говоримо про спорт. Це на розвиток ДЮСШ. У нас 5 ДЮСШ, один спортінтернат буде фінансуватися по програмі президента. Ми окремо ще зробимо з головою ОДА, з профільними заступниками прес-конференцію. Ми покажемо всі ті напрацювання, які є. Але я так анонсую вже. Так? Інвестуються, будуть інвестуватися кошти в спортивні об'єкти по програмі Державного фонду регіонального розвитку. Це в Шацьку спорткомплекс «Гард», який будується в Торчині. Це і анонсую, знову ж таки, «Приоткрий занавіс», це і по будівництву льодової арени. Ми разом її представимо, покажемо цей проєкт. Тобто держава сьогодні, і це правильно, повинна інвестувати в масштабні проекти. Не питання держави будувати там майданчики штучним покриттям десь в дворах. Це питання територіальних громад, залученість населення, але ми розуміємо, що воно дає позитивний ефект тільки для населення того територіальної громади. Якихось показників, скажімо так, в спорті цей, при всій повазі, з штучним покриттям майданчик він не дасть, ми це розуміємо. Також розуміємо, що і федерації не можуть собі дозволити там масштабні якісь проекти. Тому це саме роль держави – правильно оцінити, правильно інвестувати в той напрямок спорту, а відповідно спортивна галузь сама вже себе відрегулює, їй треба правильно допомогти і дасть показники якісь в своїй роботі. Ви вже згадали про льодову арену. Ми анонсували наш ефір в соціальних мережах. Було питання щодо зимових видів спорту і, в принципі, їхнього розвитку. Як думаєте, будівництво льодової арени, як на це вплине, в принципі? Ми домовилися з головою ОДА Юрієм Михайловичем Полейком і з мером Ігорем Поліщаком, що ми разом презентуємо цей проект. Тому я поки не буду. Я приоткрию занавіс, що цей проект готується. Ми готуємо його не тільки, скажімо так, інфраструктурно показати, яким буде виглядати, але й організаційно, тому що ми з вами розуміємо, що одна справа побудувати об'єкт, а друга справа ще його утримувати і правильно менеджмент на ньому здійснювати. Дуже багато є прикладів, коли і по Україні, в тому числі, коли побудували в невеличких містах потужні спортивні об'єкти, але не подумали, а утримання скільки коштує, хто за це буде платити, а як його правильно завантажити, які змагання, якого роду ми можемо тут приймати. Тому питання дуже комплексне, і тут треба професійно до цього віднестися. Коли буде презентації тоді? От на наступному тижні, надіюся, буде. Ми
зберемо в ОДА, ну, чи в комусь іншому форматі таку прес-конференцію і розкажемо по проєктах на 2022 рік. Повернемось знову до фінансування. Ми тут з вами постійно до цього повертаємось, але розуміємо, що левова частка грошей йде ще від спонсорів. Навіть якщо говорити про дитячі спортивно-юнацькі школи, то так само, якщо ми говоримо про переїзд з пункту призначення А на місце змагань, наприклад, за кордоном, то знову ж таки шукають тренери, спонсорів, намагаються підтягнути їх. Як працювати тут із позиції державницької, з позиції там місцевого самоврядування, щоб допомагати шукати таких спонсорів? Щоб батьки, знаєте, самі не ходили, як кажуть, в гімнастиці фігурній, що потрібно шукати самому партнера, який погодиться танцювати чи займатися з твоєю там дитиною, бо дуже мало дівчаток, а багато хлопчиків, а все-таки, щоб допомагала в тому. Це дуже, дуже слушне питання, воно не просте, давайте його розділимо на дві частини. Перше питання, те, що ви кажете, як правильно звести оцю спортивну аналітику в межах області, де ви кажете, правильно ви говорите, де в нас є які гуртки, як вони між собою поєднуються, куди, коли батько з дитиною приходить чи мама, як йому віднайти, куди краще піти, куди краще завести свою дитину. У нас є такий зараз задум зробити спортивний центр такий єдиний, куди буде зведена вся аналітика, всі зали, всі тренери. Ми хочемо оцифрувати цю систему, щоб, наприклад, приходить людина чи набирає в інтернет, я хочу позайматися там боксом, так? І йому видає пропозицію. В Луцьку, там, в будь-якому районі, там, на нашої області, вона бачить, такий-то спортсмен, такий-то тренер може піти до такого-то. Тобто не йдеться зал. Про центр як якесь місце, йдеться про сайт, який, наприклад, можна буде це все переглянути. Це буде і центр, тому що там будуть сидіти і працівники управління Національного олімпійського комітету, там буде основні досягнення викладені. Це буде і віртуальний, і реальний, тому що люди повинні десь працювати. Що стосується проблематики з фінансуванням спонсорства, дійсно болюче питання для кожного тренера, і тому що ми сьогодні розуміємо, спортсмену поїхати на збори, ми ж всі вміємо рахувати, це треба за дорогу заплатити, і харчування, і вітаміни, і там проживання, і для того, щоб спортсмен давав результати, на ці збори треба регулярно їздити. Тому, звичайно, за відсутністю державного, місцевого якогось фінансування, спортсмени йдуть до бізнесменів і просять цієї підтримки спонсорської. Ми буквально на минулому тижні зустрічалися з Григорієм Вікторовичем Недопадом, ну так дискутували на різні теми, в тому числі от за спорт говорили, що було б добре ці всі фонди, скажімо так, локальні, які є, звести в якийсь один, і так і він має бути поза політикою, і він якраз буде допомагати, скажімо так, тим перспективним спортсменам, які є від цієї області. Тому що один тренер пішов до бізнесмена, другий, третій, п'ятий, і кожен бізнесмен скаже, я ж не можу утримувати там всіх, да? Я допомагаю, даю кошти, я ж не можу утримувати і скажімо так, донатити різних. А як тоді спонсором, який, наприклад, обожнює баскетбол, і він не хоче бути в цьому фонді, бо він хоче виділяти гроші виключно на баскетбол? Ми його попросимо виділити на фонд обласний, і потім додатково, якщо він хоче підтримати додатково баскетбол, як ви кажете, наприклад, то звичайно, він його підтримує. Крім створення от такого фонду, як ще можна бути отою ланкою, яка з'єднує тренерів, спортсменів разом із спонсорами? Що ще потрібно робити, можливо? Ви знаєте, моя така думка, що ми повинні зробити, і це завдання адміністрації, ми повинні зробити стратегію розвитку по кожному напрямку, хоча б з олімпійських видів спорту. І коли ми будемо розуміти, що в нас є перспективних в області там 5 спортсменів, які дають показники для області, які перспективні в олімпійських іграх, які займають місця, ми їх будемо в пріоритеті ставити в тому виді спорту і, звичайно, всі фонди спрямовувати сюди. І так по кожній федерації. У нас сьогодні є якийсь певний такий дисбаланс, і наша задача зараз цей дисбаланс в федераціях по видах спорту трошки його, скажімо так, вирівняти, підтягнути інші федерації. Про перспективність Ілона Карплюк у соціальній мережі Facebook запитує, які види спорту на Волині ви вважаєте перспективними, а які відверто програшними? Це неправильно буде відповідати на це запитання, тому що
Це ж моє особисте, наприклад, якесь бачення буде, які перспективні, якісь прорішні. Я вважаю, що над якимись напрямками варто ще попрацювати, так як я сказав про бокс. Так? До речі, 17 числа в нас буде проходити, починатися міжнародний чемпіонат з боксу в Луцьку. Це знакова подія для бокса нашої області, тому що сюди з'їдуться представники всіх областей. От, і тому от тут вже перші кроки робляться для цього. Багато є, що є робити. От тому ми хочемо, знаєте, щоб це не залежало від політичної волі, скажімо так, голови ОДА чи голови обласної ради. Хтось любить футбол, а хтось любить волейбол, і тільки це розвиває, знаєте. Або в когось хороші відносини з якоюсь депутатською групою, вона виділяє на це кошти і дає. От ми хочемо відійти від цього. Ми домовилися з обласною радою, що давайте ми зараз напрацюємо оцю програму спільно, приймемо і відійдемо від цього, знаєте, ручного фінансування громадських організацій, там, по принципу дружби чи якоїсь приязності. От тому не хотів би я виділяти тим більше ефіри для наших глядачів, когось одного сказати, що хтось перспективний, а за іншого давайте забудемо. Нема такого. Сьогодні всі мають розвиватися, всі на це мають право, і наша задача – відрегулювати цей розвиток. Особисто вам який вид спорту подобається найбільше? Люблю. Я займався в дитинстві бойовими видами спорту. Карате, це був рукопашний бій, на кікбоксинг ходив. Подобаються мені такі види спорту. Потім почав нас таку, скажімо, спортивний кросфіт. Він не зовсім, скажімо так, він не олімпійський вид спорту, але дуже популярний. Подобається мені дуже кросфіт. Повертаємось вже в четверте до фінансування сьогодні, так. Але якщо десь на кросфіт почнуть виділяти більше грошей, то ми будемо знати, чому після сьогоднішнього. Я думаю, не почнуть, тому що це задача зараз, це ж в тренді, і на кросфіті сьогодні заробляють, його не треба ще дотувати. Гаразд, про фінансування і позитивні кейси, наприклад, про Буратинську громаду, знаємо, що в них була дуже перспективна спортсменка, і от громада купила їй байдарку через те, що для неї це було дорого. Чи знаєте ви ще подібні от такі позитивні кейси перемоги, так би мовити? Я вам скажу, що Братинська громада може собі дозволити не тільки байдарку. Дай Бог, щоб у нас всі громади були успішними і могли підтримувати спорт на такому рівні. Багато. Ми сьогодні працюємо з Ігорем Поліщуком. Працюємо, він підтримує багато цікавих проєктів, тому що ви ж також повинні розуміти, що за кожним, скажімо так, державною програмою йде ще співфінансування. Є значна робота по підготовчих діях. Це і де громада тратить свої кошти на підведення комунікацій, на проєктні роботи, там, геологічні розвідки, геодезію і тому подібне. Тому когось би виділяти не хотів, дуже тісно зараз працюємо з містом. От, і багато проєктів в нас зараз якраз ґрунтується. З Ковелем дуже хороша співпраця. Ми також там плануємо значну суму державних коштів інвестувати в спортивну інфраструктуру Ковеля. От, і в Любешові так само, з Шацькою ОТГ, в них, мені здається, дуже хороший голова ОТГ, який активно якраз займається з цими спортивними питаннями. Повірте, тут важливо, в моєму розумінні, в першу чергу працювати з тими, хто хоче це робити. От є керівники ОТГ, які живуть своїми проєктами, своїми спортсменами, вони дзвонять, пишуть. Так само тільки той, хто щось хоче зробити, він, йому і хочеться допомогти, і навпаки, з ним іти разом в от якісь проєкти. Гаразд, закінчимо вже, можливо, з питанням грошей. Завершу питанням про заробітні плати. Дуже часто спортсмени, які виграють на тих чи тих змаганнях, діляться виграшем зі своїм тренером. Адже той працює на мінімалці і там отримує 4700 гривень, якщо з усіма відрахуваннями. Що з тим робити? Чи є якийсь тут просвіт в тій ситуації? Ви знаєте, ми проаналізували, у нас є програма по преміюванню, яка прийнята в сесію обласної ради. Там є градація платежів за виграні місця в різних видах змагань. От. Багато з них, велика сума, йде якраз як заохочувальна. Ти взяв участь там, отримав 200, 500, 700 гривень. Я впевнений, що і 200, 700 гривень не помішають будь-якому спортсмену, так? Ну, але це точно не змотивує його займатися спортом.
Якщо людина професійно це робить або взяла собі ціль досягнути чогось, то ні 200, ні 500 не змотивує її. Розумієте? А значна обладнання сума коштує там в євро і доларах, власне, і навіть гривнях ніхто не рахує. А ті кошти з обласного бюджету, скажімо так, якимось чином, розумієте, розпиляється, можна так сказати. І ми вважаємо, це не досить доцільно. Відповідно, готуємо таку контрпропозицію депутатам, щоб саме ці кошти йшли на тренерів, на доплати, щоб вони йшли на перспективних спортсменів, які дають результат, тому що 200, 500, 700 гривень вони не вирішать і не допоможуть будь-якому спортсменові. От. Є дуже хороша практика по Україні в декількох областях, коли прийняті державні, коли прийняті обласні програми для доплат тренерам. Ми дуже активно зараз також над цим працюємо, оптимізовуючи, скажімо так, в наших комунальних закладах, оптимізовуючи якісь витрати, ми хочемо закумульовані кошти запропонувати депутатам, спрямувати їх саме на доплати тренерам. Зробити це прозоро, зрозуміло, і щоб кожен тренер міг розуміти, за що він працює, за куди він вкладує свої сили, енергію, свій професіоналізм. Про проблеми тих, хто виступає професійно. Дуже часто можемо почути про брак інвентарю, почути про те, там, де, наприклад, роздягальні, які були за 60-х років минулого століття, такими і залишились. Знову ж таки, про обладнання. Ми говоримо з велосипедистками, які кажуть, що в них велосипеди коштують мінімум 30 тисяч євро, і вони не мають їх грошей самих купити, і обов'язково потрібно шукати спонсора. Що найгостріше, що можете вирішити ви на своєму рівні і на державному? Знаєте, я на минулому тижні спілкувався з колегами з Офісу Президента. У них дуже цікавий, ну, я вважаю, правильний підхід до цих речей. Вони йдуть від тренера, від людини, від можливості. Тобто ми привикли як? Інвестувати в територію, ставити якийсь об'єкт, обладнання, а там спортсмени знайдуться. От є інший підхід. Давайте робити це під спортсмена, щоб наші спортсмени не йшли в інші клуби міжнародні, закордонні, які грати, щоб вони лишалися тут. Тобто є перспективний тренер, є перспективні спортсмени, давайте для них робити цю інфраструктуру, щоб вони лишилися тут в нас. От. Тому, відповідаючи на ваше запитання, держава, якщо це масштаб, повинна інвестувати в ці речі. Ніякий починаючий спортсмен без спонсора якогось не зможе собі дозволити купити, як ви кажете, такий інвентар, як там велосипед, чи там інші такі спортінвентар дорогий. Тому за це повинна піклуватися держава. Але наша з вами задача, ну моя задача так відповідального з ОДА за цей напрямок, віднайти ті конкретні команди спортсменів, тренерів, куди треба це інвестувати. Тобто не розпорошувати всі гроші на усе-усе, а знайти все-таки 5-7 і от зосередитись на цьому. Так. Конкурс буде дуже, дуже нелегкий. Дивіться, ми створимо умови, ми створимо базу, а далі, ну, це природні процеси. Коли сильніші показують результати, їх треба підтримувати далі. Звичайно, треба дати можливість, щоб тренера могли вибрати з спортсменів. Вони повинні опрацьовувати велику кількість дітей, юнаків, щоб потім з них робити професійних спортсменів. Тому ту інфраструктуру треба розвивати. Про популяризацію того, що нині, можливо, не в тренді, не в моді, як от не олімпійські види спорту, на які там держава, можливо, не дуже фінансує, чи тому подібне, чи, в принципі, от непопулярні, як я вже зазначила, як їх популяризувати і от казати, що такі теж є, якщо хочете, то можете займати. Ну от, вертаємося до того, що говорили, от, логіка якраз оцього центру спорту, який ми хочемо зробити, віртуальний і на місці, куди можна прийти, для того, щоб людина, коли прийшла, дитина чи батько, вона могла зрозуміти, що в нас взагалі в області є, які види спорту. От там якраз і буде цей елемент пропаганди спортивного способу життя, дати можливість показати вибір, дати можливість за секунду знайти контакт з тренером, показати досягнення спортсменів, показати їхні результати. Розумієте, не треба довго шукати,
де в нас що є. У нас в одному місці все буде зібрано. І от там якраз ми будемо таким способом паралізувати. Тобто ми даємо доступ до інформації, ми показуємо, що це пріоритетно, держава інвестує в ці кошти. Все, що ви кажете, скажімо так, не олімпійське і так далі, будь ласка, дивись, воно є, вибирай. Дуже часто діти шукають собі кумирів. Наприклад, я навіть я після, наприклад, там літньої олімпіади, мені дуже сподобався плавець з Англії, я тепер за ним стежу і в Фейсбуці, і в Інстаграмі, вже там знаю всю його родину. Дуже популяризувала, наприклад, стрільбу з лука має москвич, коли повернулася з війни, вона організовувала зустрічі, навіть секції ті почали відвідувати більше дітей. Можливо, завдяки відомим людям організовувати з ними якісь зустрічі? Можливо, одного єдиного центру буде недостатньо? Знаєте, покійний недавно Роман Карпюк започаткував, тоді ще висловив таку ініціативу зробити музей олімпійської слави. От. І ми цю так ідею підхватили з ОДА, і Григор Вікторович сам опікується цим питанням сьогодні. От. Ми хочемо його зробити не як стенд, знаєте, як в радянські часи, дошка пошани, а от якраз хочемо зробити такий інтерактивний, де було би якісь експонати відомих спортсменів, де були би їхні якісь особисті речі, можливо, змагань, де були би, от те, що ви говорите, відомі якісь люди, які мають відношення до олімпійських ігор, олімпійських видів спорту в нас з України. От так, це теж шлях популяризації. Дуже хороший приклад з «Має москвич». Дійсно, і змагання в Баратині, по-моєму, проводили осінню змагання з стрільби з лука. Це позитивні кейси, які треба таргетувати, які треба розганяти, які треба показувати, тому що це дійсно залучає дітей, молодь до заняття спортом. Музей – це поки що тільки ідея, чи вже йдеться про його реалізацію в найближчий час? Ми вже плануємо його формат, там дискутуємо, збираємо матеріал, тому що це ж дуже відповідально, до цього треба віднестися. Знаєте, це не просто фотографії, знову ж таки, показати. Тут з концепцією думаємо, задумом. І зрештою, де він буде? От є декілька в нас локацій, ми поки їх обговорюємо, знову ж таки, працюємо над цим центром спорту, можливо, це там буде, тому що це треба робити в прохідному місці. Там, де людина прийшла, ознайомилася з видами спорту, ознайомилася з спортивною інфраструктурою, що в нас є якісь заходи спортивні там же, і тут же, що цей музей олімпійської слави, де ну, цікаво буде, інтерактивно буде, і, в принципі, буде завлікати в цей центр спорту дітей, молодь, їхніх батьків. Такий задум є. Ну, це поки ідея, вона, скажімо так, опрацьовується, ми збираємо матеріал, презентуємо, коли вже буде готовий проєкт. Гаразд, дякую вам за сьогоднішню нашу розмову. Сподіваюся, що музей – це недалека перспектива і чекаємо вже наступного тижня презентації льодової арени. Дякую вам. Дякую вам, наші телеглядачі, що були разом з нами. Нагадаю вам, що гостем студії був Андрій Ярмольський, заступник голови Волинської ОДА. Це програма «Актуальна». Мене звати Наталка Коваль. Побачимось.